У Мукачеві 17 грудня відбулася 19-та позачергова сесія міської ради. За порядок денний, у якому 55 питань, проголосували 37 депутатів і приступили до роботи. За 37 проти трималися, немає рішення. Одне із основних питань, за яке проголосували на засіданні, стосувалося бюджету громади на наступний рік. Додатково спрямувати 9 925 000 гривень на виплату винагороди працівникам освітньої галузі за підсумками роботи. 7 776 000 гривень на програму благоустрою території Мукачевської міської територіальної громади та 1 555 000 на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного господарства. Відтепер у міському ЦНАПі надаватимуть ще більше адмінпослуг. Їх перелік розширили із кількості 408 до 459. Доповнюється послуга видача водійських посвідчень, реєстрація транспортних засобів, певні послуги по наданню матеріальних допомог. ЦНАПі встановлена ще одна робоча станція по оформленню і видачі ID-картки та закордонних біометричних паспортів, що пришвидшить і видачу, і збільшить також надання цієї послуги. Також схвалили проект рішення про реорганізацію Мукачевського міського комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Мукачево» шляхом приєднання його до ремонтно-будівельного управління. Є пропозиція приєднати до ремонтно-будівельного управління, тому що ця процедура буде простішою, ніж просто ліквідація комунального підприємства. Відповідно, основні засоби, які там залишилися, передадуться на баланс РБУ. Земельна ділянка знаходиться у комунальній власності. На сьогоднішній день вже всі судові процеси завершилися, вже більше справи і в судах, і проходних органів закривалися. Відповідно, є сенс приєднати до РБУ, оголосити тендер на охорону даного об'єкта, встановити периметрові камери, може тут 10 метрів, щоб було видно, чи хтось заходить на територію. Торкнулися і медичних питань. Зокрема, затвердили програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських препаратів у разі амбулаторного лікування. У разі амбулаторного лікування програма стара, вона працює вже давно. Просто програма переноситься з 22 на 24 рік. На наступну сесію депутати зберуться вже у новому році.